Добрий день. Добрий день. Отже, фінальний текст комюніке підписали 80 країн, 4 організації, не доєдналися Саудівська Аравія, Таїланд, Індія, Мексика, Південно-Африканська Республіка, Бразилія і Об'єднані Арабські Емірати. Як гадаєте, чому ці країни не долучилися на тепер? Давайте точно формулювати, не поки що не доєдналися, документ відкритий до підписання. Різні причини в кожної країни. Десь це вимагає відповідних процедур. В одній з країн, як ви назвали, навіть це має бути рішення парламенту. В певних країнах були представники на тому рівні, які не могли приймати таке рішення. Наприклад, міністри закордонних справ не всі могли приймати таке рішення. Вони мали повернення, мають по поверненню до своїх країн звернутися до свого керівництва держав. Тому давайте концентруватися на тому, що документ на сьогодні підписаний переважною, подавляючою більшістю тих країн, які взяли участь у саміті, країни міжнародної організації, 101 учасник саміту. Пане Ігорю? Декілька тижнів з вами зустрінемось, побачимо, які будуть результати. Скажіть, що сталося з текстом фінального комюніке? ЗМІ писали, що його змінили, мовляв, на користь України. А в чому полягали ці зміни, якщо можна? Хто напрацьовує, як напрацьовував попередню редакцію документу? Ну і чому він виявився настільки, ну, я би сказав, проблемним, умовно? Ви мені важко казати, про яку попередню редакцію ви говорите. Я ніколи не коментую ті зливи, які відбувалися в пресі. Тим більше невідомо, які тексти коментувала преса, якщо текст був завжди один, і готувала його українська сторона разом зі швейцарською стороною, і узгоджувався він з усіма партнерами. Текст абсолютно прийнятний, нормальний, такий, який захищає національні України, інтереси України. Там йдеться про чітку підтримку усіма підписантами територіальної цілісності і суверенітету України. В кожному з пунктів цього тексту йдеться про те, що має бути зроблено на користь інтересів України. В пункті «Ядерна безпека» чітко зазначається про деокупацію, наприклад, Запорізької атомної станції, а також про неможливість загрози. Будь-яка країна не має права загрожувати, будь-яка ядерна держава не має шантажувати інші держави шляхом погроз використання зброї. В пункті про продовольчу безпеку йдеться про те, що не лише ця продовольча безпека не має мати вплив від агресора, а й також про те, що має забезпечувати бути забезпечена свобода судноплавства, і цивільні судна не можуть бути атаковані. Тому текст абсолютно відповідає інтересам України. І що дуже важливо, ще раз наголошу, текст цей поділяє на сьогоднішній день вже більшість держав світу. Тобто вони готові на основі цього тексту, на основі сьогоднішніх результатів переговорів працювати для того, щоб принести тривалий і справедливий мир в Україні. Ви назвали три основні пункти, на яких зосередився саміт: ядерна продовольча безпека, звільнення полонених і депортованих українців. А хочу запитати, а яких конкретних рішень можна чекати від проведення дискусій з цих пунктів? Сьогодні відбулися три панельні дискусії щодо кожного з цих пунктів. Країни десь розділилися між собою по третині. Третина від присутніх була на кожній з панелей. Країни самі обирали, на якому, в якій панелі брати участь. І лідери цих держав визначалися, хто вестиме ту чи іншу панель. Ну, наприклад, панель по ядерній безпеці вів особисто президент Чеської Республіки. Панель по безпеці продовольчій вів президент Кенії. Панель по гуманітарним питанням, по поверненню українських дітей вів особисто прем'єр-міністр Канади. І, відповідно, лідери на своєму рівні також брали участь в цих дискусіях. Наступним кроком буде на основі цих дискусій вироблення відповідних планів дій, заходів, дорожніх карт про те, як реалізувати ці пункти, а також не лише, до речі, ці пункти. Нагадаю, формула миру президента Зеленського містить 10 пунктів. Сьогодні на прес-конференції президент України оголосив перелік країн, з якими Україна вже сьогодні працює над тим, щоб проводити наступні події після саміту, відповідні події на рівні міністрів, радників з Нацбезпеки по тому, як виробити план дій щодо реалізації і сьогоднішніх трьох пунктів, і інших не менш важливих пунктів української формули миру, а далі вийти на проведення другого саміту миру. Пане Ігоря, як часто на саміті звучала фраза «перемовини з Росією»? В якому найчастіше контексті? Чи яка позиція стосовно можливих переговорів української сторони? Фраза «перемовини з Росією» не звучала. Звучали від деяких учасників позиції про те, що так, на цьому саміті могла б бути Росія, але вона мала б бути за умов, коли б вона
припинила порушувати статут ООН, або повернулася до цивілізованих норм співжиття, або просто почала говорити не мовою ультиматумів, а почала слухати міжнародних партнерів, які об'єдналися одним голосом і говорять про те, що наслідки російської агресії відчувають усі частини світу, усі континенти. Сьогодні були представники з Латинської Америки, з Азії, з Близького Сходу, з Африки, з Австралії, Океанії. І кожен з них говорив про те, що вони відчувають наслідки російської агресії. Тому, говорячи сьогодні, чому Росія не була на першому саміті, відповідь, очевидно, зрозуміла. Саміт би не відбувся, саміт був би зірваний. Але ми говоримо чітко про це, і про це неодноразово говорив президент України, за умови, коли цей спільний план, розроблений багатьма всіма державами, які сьогодні працювали на саміті, буде хоча б сприйнятий, хоча б вислуханий Російською Федерацією, а далі вона готова буде говорити не мовою ультиматумів, а мовою конкретних дій, ми можемо говорити про певні аспекти участі представників Російської Федерації на другому саміті. І, пане Ігорю, оскільки ще є буквально хвилина часу, я би запитав вас, от кожна держава візьме на себе одне-два питання з 10 пунктів мирного плану України, і ви про це говорили зараз. І от що ці держави мають робити з цими питаннями? В якому вигляді має бути, ну, так би мовити, опікування цивілізованими державами конкретними питаннями? Координувати і вести ці питання. Кожна держава, яка визначиться лідером з того чи іншого питання, з того чи іншого пункту формули миру, має вже найближчим часом провести у собі в державі, в своїй столиці, це в інших містах цієї держави, відповідний захід нижчого рівня. Це не буде саміт, це може бути захід на рівні міністрів, радників з нацбезпеки, експертів. І вже на цьому саміті зібрати коло країн, які готові відповідати за реалізацію саме цього пункту, і говорити вже про практичні речі. Яким чином цей пункт може бути виконаний, яким чином Росія має бути позбавлена інструментів агресії, чи в питанні харчової безпеки, чи в питанні енергетичної безпеки, чи в екології, чи в не менш важливих пунктах, як відновлення територіального суверенітету України, виведення російських військ або забезпечення умов для неповторення війни і відповідних гарантій безпеки для України. Це все реально, це все можливо. Перелік країн, які назвав президент, а серед них і такі держави, як Кенія, як, наприклад, Саудівська Аравія, як Катар, як Чилі. Ну і, безумовно, наші ключові європейські партнери – Франція, Німеччина, Велика Британія і, безумовно, Сполучені Штати Америки і Канада. З цими державами будемо дуже плідно працювати. Пане Ігорю, я вам дуже дякую за ваш час, за цю коротку розмову, але оптимістично сподіваюся, ну і звісно, за вашу роботу. Це Ігор Жовква, заступник керівника Офісу президента України, був у нас на зв'язку. Дуже вам дякую. Дякую.